Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок 15 вересня, і це 935-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Сьогодні неділя. Як завжди, по неділям ми робимо тижневий огляд того, що відбувалось в зоні бойових дій, і намагаємося зробити якісь припущення стосовно того, що буде далі. Що буде відбуватися далі і як будуть себе вести російські окупанти. Звісно ж, хотілося поговорити одразу саме з Покровського напрямку. Хоча його зараз називати саме Покровським, це не зовсім коректно. Я його все більше називаю Покровсько-Курахівським, тому що росіяни намагаються одним пострілом, як то кажуть, вбити двох зайців, а саме вирішити проблематику як Покровського напрямку, закривши південну кишеню, яка сформувалася саме по лівому берегу річки Вовча, а також створити відповідні умови для подальшого напрямку, для наступу на Курахове. Оскільки саме цей напрямок для них є проблематичним, з урахуванням того, що не під контролем російських окупаційних військ, залишаються як мінімум декілька ось таких векторів їх наступу, а саме через Жуковське водосховище, через Максиміліанівку. Ну, звісно ж, все це комплексно може покращити росіянам їх положення на Курахівському напрямку, якщо саме північна частина через Жуковське водосховище, Зоряне, Курахівку, Острівське, Олександрополь буде вирішено це питання. Окрім всього іншого, хочу зауважити, що російські окупаційні війська, вони значно збільшили вплив на Гостре, те, про що я попереджав ще декілька тижнів тому. Ще в серпні я звертав увагу, що росіяни будуть збільшувати потужність наступу саме в напрямку на Гостре, але тут є нюанс. А російські окупаційні війська, вони обрали дуже цікавий напрямок для свого просування. Вони не обрали прямий напрямок від основних своїх позицій, які вони займають саме зараз, а намагаються на Гостре вийти саме з півночі. А чим це обумовлено? Це обумовлено тим, що росіяни після того, як вони окупували Красногорівку, більшу частину, вийшли на річку Лозову і намагаються просуватися саме по цьому напрямку до Жуковського водосховища, але саме з південного узбережжя, вони мають можливість впливати на Гостре в перспективі саме з півночі. Тобто основний удар на цей населений пункт буде відбуватися не зі сходу, як можна було б прогнозувати, а саме з півночі. Саме так і будуть діяти російські окупанти, і до цього Сили оборони України, я впевнений, вони готові. Але загально, що відбувається саме на південь від Покровського напрямку, в тій самій кишені, про яку ми говорили. Російські окупанти вийшли на південь Галицинівки, тобто фактично вони її окупували. Тепер в них є усі можливості для окупації Желаного першого та Желаного другого, на яке буде здійснюватися відповідний тиск групи військ «Центр», найбільш боєздатних підрозділів 2-ї загальновійськової армії. І протягом цього тижня ми бачили, як росіяни намагалися саме тиснути одночасно, як по правому, так і по лівому берегу від річки Вовча. І Українськ – це один з тих етапів, які вони намагалися реалізувати якомога швидше для того, щоб розпочати вже тиск на Гірник, на Ізмайлівку, а також в перспективі на Курахово та на Зоряни. Тобто для росіян ці всі напрямки зараз є пріоритетними. Вони сконцентрували тут найбільшу кількість сил та засобів. Отже, виникає відповідне питання, а що відбувалося в районі Новогродівки, яка є зараз, здавалося б, як основним трампліном для подальшого просування напрямку на Покровськ. А у тому то і справа, що в районі Новогродівки росіяни формують фланги.
Вони не розпочинають наступальні дії інтенсивні на Покровську. Вони частково штурмують саме цей напрямок, але в першу чергу вони намагаються формувати фланги для того, щоб їх наступ одночасно з відповідно створенням умов на лівому березі річки Вовчі, тобто формування їх південного флангу, воно було максимально, ну скажімо так, ефективним та сприятливим для наступу. Але у росіян серйозні проблеми з Селидова, тому що в районі Селидова в них не відбувається тих саме просувань, на які вони планували, які вони намагалися створити найближчими тижнями після того, як вони сконцентрувалися на південь від Покровського напрямку. Селидова – це дійсно серйозний укріп район, який для росіян виявляється серйозною проблемою. І тут вони витрачають приблизно на добу до роти, а інколи навіть більше, намагаючись вийти до околиць самого населеного пункту зі сходу та з півночі. Але їм це не вдається, тому що, по-перше, непогано сформована оборона, по-друге, це дійсно реалізація компіляції взаємодії підрозділів, фортифікаційних споруд, а також рельєфно-ландшафтних особливостей. Того, чого нам не вистачало на Покровському напрямку, більшу частину, як росіяни проривали для себе ось цю можливість просиватися. Не вистачало взаємодії підрозділів, не вистачало відповідного використання фортифікаційних споруд та в комплексі з рельєфно-ландшафтними особливостями. Але рухаємось далі. Покровський напрямок, так, він є актуальним. Росіяни тиснуть фактично зараз переважно на південь. Турецька агломерація, вона дійсно продовжує тримати оборону. Росіяни останнім часом здійснювали декілька штурмових дій в районі Нью-Йорку. Знову ж таки, в Нью-Йорку, як завжди, гойдолки. Те, що мапа Діпстейт постійно змінюється, і в Нью-Йорку вона демонструє зараз, ну, наприклад, зміну не на нашу користь. Знову ж таки, роблю акцент. Це гойдолки. Це і треба так розуміти. Для росіян, окрім цих напрямків, є стабільно дуже важливим. Це Часів Яр. Але тут вони канал як не змогли перейти на саме правий берег та закріпитися там. В них нема закріплених позицій, так і їх і нема. Все, тут крапка. Часів Яр продовжує стабільно тримати свою оборону. Тобто Часів Яр зараз навіть більш, скажімо так, потужний в питаннях оборони, аніж Бахмут. Тут я можу сказати, що у Часового Яру основний плюс – це досвід підрозділів, дійсно досвідчені підрозділи, які роблять висновки зробили багато висновків з Бахмутської кампанії, з Бахмутської оборони, яка також була досить якісна, було використано велику кількість ресурсу ПВК «Вагнер», які перетворилися в такий собі фарш. Але Часів Яр демонструє набагато кращі зараз показники саме в питаннях ведення оборони. І тут не тільки рельєфно-ландшафтні особливості, тут ще й досвід підрозділів, а також командного складу відповідних рівнів, який забезпечує проведення цих оборонних дій. Щодо трохи південнішого напрямку від Покровського, то росіяни продовжують тиск по лінії 0532, тобто з Мар'їнки на Вугледар, і намагаються створити саме північне охоплення Вугледару. І я не знаю, які насправді плани у російських окупантів. Чи вони зараз намагаються створити умови для того, щоб вдарити по Вугледару одночасно з трьох сторін, тобто умови для удару з півдня – Павлівка, Микільське, зі сходу, а також з півночі через Водяне,
Або для них є насправді основною задачею це охоплення з водяного вугледару і перерізання основної логістики для того, щоб охопити вугледар в форматі оточення. Дуже схоже на те, що росіяни в питаннях вугледару не дуже вони поспішають. Вони покроково виконують свої задачі згідно з тим, що їх основна мета це все ж таки оточення цього населеного пункту і вже потім проведення наступальних дій та штурмових дій. А південна частина, скажу так, росіяни постійно тут проводять штурмові дії. Запорізька область, Роботинський виступ, Времівський напрямок, постійні удари в напрямку на Макарівку, а також спроби через Урожайну вийти до Благодатного. І російські окупанти по лівому берегу Дніпра намагаються постійно встановити контроль над Херсонськими островами. В них постійно, регулярно, майже кожного дня відбуваються штурми саме в районі Херсонських островів без жодних успіхів. Нульовий успіхів цих дій. Увесь десант зараз займається тим, що він годує раків. Я, наприклад, час від часу годую равликів в коментарях, а ось російські окупанти годують наших дніпровських раків. Тому скажу так: південна локація, південний плацдарм, він стабільний, він максимально стабільний, складний, дуже складний, але стабільний в питаннях утримання саме цієї локації. Сіверський напрямок також достатньо складна ситуація, але стабільна. І вона продовжувалась протягом всього цього тижня. Росіяни так і не мали можливості там розширити свій вплив. У той час, як на лимана Куп'янська і Вісі російські окупанти вони тиснуть в районі Піщаного. Інші напрямки більш контрольовані. А от Піщане, розширення росіянами флангів та їх досить таке впевнене та стабільний намір вийти на лівий берег річки Оскіл, він продовжує викликати занепокоєння. Поки що вони більш-менш по Піщаному сформували саме північний фланг. Південний, він, м'яко кажучи, такий собі. Тут виникає питання, а не чи є він досить таким загрозливим і в подальшому може створити не найкращі можливості для росіян для їх подальшого прориву по тому чи іншому напрямку, саме до лівого берега річки Оскіл. Я думаю, що якби ми мали можливість перерізати цей апендікс, то ми б вже це зробили. Але поки що, на жаль, ні. Хоча третя штурмова, яка в принципі оперує в цьому регіоні, вона в районі в цій локації, вона не каже, що там якась катастрофічна ситуація. Тому, можливо, я чогось не знаю. І насправді є відповідні плани у наших бійців з третьою ОШБР. Я і не повинен їх знати, бо це не моя взагалі парафія. Північ Харківщини, Глибоке, Липці, напрямок на Липці, Вовчанськ, тобто все те, про що ми говорили, без змін. Тут достатньо стабільна ситуація, яка не змінюється вже протягом, я скажу так, якщо не декілька тижнів, то декількох місяців. Хоча ми мали можливість, як ви знаєте, відбити частину нашої території, повернути її до нашого складу. Але загально російські окупаційні війська, тим не менш, намагаються максимально тримати ці позиції, використовуючи ресурс білгородського угруповання, яке повинно було бути вже в Курській області. Курській області, про яку говоримо наступ. Курська область продовжує на себе звертати увагу у питаннях чого? Того, що росіяни вони розпочали контрнаступ. Саме цього тижня розпочався контрнаступ російських окупантів в Курській області, і вони намагалися одночасно наступати
з чотирьох напрямків: Апанасівка через Апанасівку, через Журавлі, через Погребки, а також через Борки. Ці чотири напрямки, ну, цілком зрозумілі. Чому вони зрозумілі? Тому що росіяни намагаються саме зараз відбити логістику. Логістику по півночі, північну логістику, отримати можливість виходу для своїх підрозділів з проблемного Лужковського району, логістику саме для того, щоб забезпечувати в подальшому контрнаступальні дії з північного напрямку, логістику для того, щоб вийти на Суджу і просто щоб закрити ізольовану локацію, яка може бути повернута під контроль умовно російських окупаційних військ, умовно може бути повернута під контроль досить швидко. Але найцікавіше, що маючи тотальну кількісну перевагу, зараз в Курській області сконцентровано більш ніж 35 тисяч особового складу російських окупаційних військ. Вони не змогли на минулому тижні зробити щось феноменальне. Вони не змогли реалізувати чогось такого, чого ми не могли очікувати, і вони вже знаходяться біля Суджі. Ні. Це відбувається дуже повільно. Їх контрнаступальні дії, вони не реалізують повноцінно ті задачі, які були поставлені їх військово-політичним керівництвом, безпосередньо військовим злочинцем Володимиром Путіним, стосовно того, що до його дня народження їм потрібно буде продемонструвати, ну, якесь велике масштабне звільнення Курської області. Ось які ми, на нас напали, а ми звільнили. Ні, ніфіга подобного. Взагалі, навіть більше. Ви бачите, що на мапі з'явилась ще така собі маленька сіра зона. А це тому, що Сили оборони України розпочали наступальні дії в Курській області, ну, як я і очікував, в Глушковському районі, з дуже цікавого напрямку. Цей напрямок, він що може нам вказувати? Ой, так і хочеться зараз намалювати ще одну таку стрічку. Ось такий вектор напрямку для того, щоб продемонструвати, як воно буде рухатись далі, але не можу цього зробити. Тому що якщо я це зроблю, то росіяни можуть зрозуміти, що там буде відбуватися далі. А про мене будуть говорити, що я знаходжусь на фінансуванні у ФСБ. Ну, в принципі, я ще вчора, в суботу, говорив під час відповідей на декілька питань про те, що я з 2014 року полковник ФСБ під прикриттям, але, друзі, ну давайте подивимось на цю мапу. Серйозно, розпочинати контрнаступальні дії, коли у тебе не стабілізований фронт, мені хлопці, які саме зараз виконують бойові задачі в Курській області, а також хлопці, які знаходяться, ну, наприклад, в районі Покровського напрямку, а також часом у Яру, вони говорили: знаєте, ну, нам класно уявляти собі нестабільну лінію боєзіткнення. Коли відсутнє ось це розуміння, а хто де знаходиться, це для нас рай для виконання наших бойових задач. І саме росіяни, які ніколи не могли ефективно використовувати свій ресурс, коли в них не стабілізована лінія боєзіткнення, вони розпочали контрнаступальні дії, коли лінія боєзіткнення в Курській області не стабілізована. Що тут скажеш? Я можу сказати тільки одне: ну, молодці, це нам на користь. Отже, за цей тиждень відбулось багато подій, але Сили оборони України одночасно не тільки стримують навалу російських окупантів, тримають оборону по більшості наших локацій найбільш інтенсивного наступу з боку росіян, але окрім всього іншого, не дивлячись на те, що інколи в тилу відбувається дичайший кринж. А ще більший кринж відбувається за межами тилу, в дуже-дуже глибокому тилу, десь в Європейському Союзі. І це стосується не тільки наших західних партнерів, це стосується і наших громадян, які ще в 2022 році виїхали до Європи і творять дичайший кринж, за який інколи огидно. Я не кажу про всіх.
багато наших громадян, які тікали від війни, вони зараз з Європи допомагають так, як не допомагають навіть деякі мешканці найпатріотичніших міст України, де можна говорити тільки українською мовою, і тільки ти почуєш, що хтось говорить якоюсь іншою. А інколи можна говорити ще іншими мовами, сусідніми, але тільки не російською. Звісно ж, ми розуміємо, про що ми кажемо. Отже, друзі, давайте зберігати все ж таки патріотизм в душі кожного з нас. Нашим хлопцям потрібна наша з вами допомога. І не дивлячись на те, що серед нас є багато ось, скажімо так, таких собі щурів, для яких громадянство нічого не означає, патріотизм нічого не означає, те, що він українець, це, ну, щось таке незрозуміле. Це не відчуття душі, це не відчуття внутрішнє, фізичне, морально, психологічне та інше. А вони, ці люди, намагаються впливати зараз на ситуацію внутрішню в Україні. І це нам трохи, скажімо так, дестабілізує нас. Ми повинні бути згуртовані. Ми повинні бути згуртовані, не дивлячись на багато проблем, які виникають на шляху нашого звільнення від російської окупації. Пам'ятаємо, найголовніше, хлопці, які знаходяться саме передовій, на першій лінії, на нулі фактично, вони саме покладаються на нас. Саме від нас залежить від того, як вони будуть забезпечені і як вони будуть відчувати нашу підтримку під час того, як будуть виходити в бойові на виконання бойових задач в районі Часового Яру, в районі Покровського, в районі Селидове, в районі Херсонських островів та навіть біля такого собі населеного пункту, як Глушкове, про яке в Україні не чули, але знаємо, що історично це українське місто. Так само, як, до речі, і населений пункт Зелений Гай в Курській області. На цьому, любі друзі, у мене все. Зведення за тиждень я закінчую. Дякую усім за увагу і нагадую, що ви можете не тільки для поширення цього відео в українському сегменті YouTube поставити лайк, розповсюджити його репостом по своїм соціальним мережам. Ну, якщо ви не проти. Я ж не проти, щоб ви ставили, до речі, свої коментарі, залишали їх під цим відео зі своєю думкою щодо того, що ви почули щодо моїх думок. А з іншого боку, ви можете залишити не тільки свої думки про мої думки, а також і в коментарях запитання до мене. І кожної суботи традиційно я відповідаю на 10 найцікавіших. Але 10-те завжди хайпове. Ну, ви ж це знаєте. Дякую за увагу ще раз. І як завжди, слава Україні та слава нації!